Історії, які не можна читати вголос. Клуб анонімних мореплавців. Колись тут жили люди, тепер тільки рибаки й божевільні. Я, між іншим, не жартую. Оце сиджу на підвіконні і бачу, як світ котиться. Ну, не скажу куди, бо ви, люди, дуже ніжні та делікатні, а я культурний кіт. Колись в цьому домі пахло ромом, дешевим тютюном та сміхом. Тепер пахне солоною рибою, підгорілою яєшнею та сварками. Замість гостей сюди заходять мартини, нахабні як митники, і з такою самою совістю. А головний мешканець тепер – папуга, не якийсь там милий зелений дурник, а справжня перната торпеда з характером боцмана та мовою, від якої почервоніла б навіть крамарка з рибного ряду. Він залишився тут після смерті свого колишнього власника, старого Грицька, морського вовка з дуже довгою та барвистою біографією, якого я, між іншим, поважав. Помер Грицько так, як і жив, за столом із чаркою та анекдотом. А папуга, він вирішив, що цей дім тепер його корабель, а теперішні двоногі господарі – його екіпаж. Такий, трохи дурненький екіпаж. Вмощуйтеся зручніше, бо іноді це місто у настрої розповісти вам правдиву історію, яку ви насправді краще б не чули. Ми знайшли цю квартиру випадково. Дешева, простора, із чудовим краєвидом на порт. Єдине але – в кутку вітальні сидів старий зелений папуга. Ріелтор сказав: «Папуга мовчазний, проблем не буде». Тепер я знаю, що він збрехав. І, можливо, не лише про це. Мовчазний? Можливо, лише у світі, де ревіння двигуна – це тиша, а сварка – колискова. Вже під час першої вечері він глянув мені в очі і гаркнув: «Не пій з пластикових горняток, синку, вони зраджують смак рому». Порада на мільйон. Або на пляшку дешевого рому. Одне й те саме, якщо ви моряк. Він почав говорити дивні речі. Спершу смішно. «Завжди тримай порох сухим». Або «Не грай у карти з одноокими». Але потім він почав озвучувати мої думки. Дослівно. А мене він якось ошелешив фразою: «Вона думає про іншого». І я сказав йому заткнутися. Він відповів: «Я б радий, але вона вже думає про іншого. З кращим човном». Патологічні ревнощі – це коли тобі підкидає ідеї птах або вівторок. Наступного дня я помітила, що чоловік став дивно дивитися на мене. Вітаємо в сімейній психодрамі з пернатим режисером. Однієї ночі я прокинулась о 3:00 не від того, що чоловік хрипів, а від того, що хтось у вітальні волав. «Вона зрадила тебе, синку». Я спочатку подумала, що це сон, аж доки мій чоловік не сів на ліжку, білий як стіна. Так виглядає обличчя людини, яка щойно прочитала виписку зі свого банківського рахунку наприкінці місяця. Я зірвався з ліжка та вибіг у вітальню. На жердині сидів зелений виродок і дивився на мене одним оком, із поглядом моляка після піврічного рейсу. «Я сказав, зрадила». Ти звідки це знаєш? Данило Гак ніколи не помиляється. І ще він ніколи не миє дзьоба і пахне, як портове сміття. Кожен вечір він починав розважати нас своїми історіями. Я спершу сміялася, а потім помітила, що у його побрехеньках з'явилися деталі. Імена, назви кораблів, ремарки, від яких в мене стискалось горло. Ми знялися з якоря у 3. Назад повернувся я один.
Не питаєш чому? От і добре. Що далі, то темнішими ставали його байки. Спочатку вони були про бійки у портових барах та про нічні бурі біля Гібралтару. А було це в 82-му. Бар «Три краби». Хтось розлив випивку і понеслося. І ти ще слухаєш це, замість того, щоб дивитись серіали. Все ж таки люди дивні. А потім про зниклі екіпажі та тіла в бочках з ромом. Про те, як один з моряків прибрав конкурента з екіпажу та сховав його тіло в морі. Мало що пам'ятаю, але весло було в крові. Вау! Чудові казки на ніч. Можна навіть не намагатись рахувати овець, бо й так не заснеш. Я запитав його, чи він жартує. Він відповів: Ти питаєш, чи я жартую? А я питаю, тобі смішно? Він просто хотів поділитися теплими спогадами. Теплими, як трюм у серпні, повний тіл. якось мені наснився сон. Папуга у смокінгу вів ток-шоу. У залі риби в костюмах й мартини у капелюхах. Кожне його питання гостям виявлялося передбаченням дрібних подій, які потім справді траплялися в домі. Наступне запитання. Хто в цій кімнаті зламає ногу через 3 дні? Гості студії гуртом показали на мене. Ну, принаймні попередив. Хоча підписка на такі прогнози – це вже перебір. А я раз взяла слухавку та почула голос папуги. Підіймаю очі, він сидить у клітці за 1,5 метра і кричить те саме, що й у слухавці. Візьми пиріжок з мармулядою. Він останній у твоєму житті. Багатоканальна трансляція. Справжня розкіш. Він почав говорити не лише своїм голосом. Одного разу, коли я мила посуд, він раптом моїм голосом каже чоловікові: «Його зарплати вистачає лише на те, щоб платити за інтернет і його дурні підписки». Наступного дня його голосом до мене: Краще б я одружився з кимось, хто вміє готувати. Після цього ми тиждень не розмовляли. О, нарешті тиша. Тільки жаль, що це ненадовго. Ми ставали все більш нетерплячими один до одного, а папуга лише підливав олію у вогонь. Він хоче, щоб ти припинила дивитись свої серіали, приготувала щось, що не підгорить. Я б теж цього хотів, але в мене хоча б є інстинкт самозбереження. Я подумала, як же він мене дратує. Зі своїм «приготуй», «помий», «подай». Та й взагалі, що йому давно варто було сісти на дієту. Через кілька хвилин папуга, звісно ж, озвучив це уголос. Вона вважає, що ти бичок у томаті, тільки без банки. Що? Ух ти, як завівся. А я думав, це метафора любові. Це починало зводити з розуму. Він пеленгував кожну нашу сумнівну думку, і її просто неможливо було приховати. Розігрував цілі діалоги, які закінчувались все більш грандіозними сварками. Я більше не витримаю. А я й не просила. Треба було щось із цим вирішувати. Або він, або ми. О, ось ми і підходимо до моменту, коли скоро хтось полетить за борт. Ми намагались здихатись його багато разів. Вивезти машиною за місто, відправити на північ через провідницю Чорноморця, продати його на староконці. Ви пробували не викидати його, а брати гроші за квитки? Бо це вже давно цирк, тільки без шатра. Він щоразу повертався. Іноді вже сидів у клітці, коли ми відчиняли двері. З новою історією про те, як він літав на позачергове зібрання анонімних мореплавців та збирав там пожертву на екзорцизм. Анонімні мореплавці? Там головне правило не питати, чому всі їхні історії закінчуються утопленим матросом.
Останній раз ми відвезли папугу до знайомого в Чорноморськ. Повертаємося додому, він уже на підвіконні та енергійно репетує. Ви й довго! Я вже почав збиратись у рейд без вас! На столі лежали мокрий і ржавий компас, шматок рибацької сітки і недопита чарка рому. Я так дивлюсь, у нього більше пригод за тиждень, ніж у вас за все життя. І ще й сувеніри привозить. Нам здавалось, що виходу немає. Зранку він знов заговорив моїм голосом, потім голосом жінки, потім двома одночасно. Я не знав, чи кричати на нього, чи на неї, чи просто піти. Ви обоє хочете втекти, так і йдіть. І я завжди казав, що в цього домі забагато людей. Я почала помічати, що він став все частіше кудись зникати. Просто сидить у клітці, наче дрімає. Я відвернусь, і його вже нема. А потім повертається, з дріб'язком у лапах, із запахом цигарок та з якимось дивним блиском в очах. Каже: «Був на зборах!» Одного разу він повернувся з ржавою ложкою у дзьобі. І важливо так сказав. Внесок у спільний котел. Правило номер 3. Що знайшов – твоє, що вкрав – святе. Ну, хоч хтось у цьому домі буває на зібраннях. Ви навіть у ЖЕК не ходите. А вранці ми знайшли під дверима порожню пляшку рому з етикеткою «Тільки для братів по шторму». Чергової ночі він знов почав говорити моїм голосом, і її теж, чергуючи фрази. Він розкрив те, у чому ми навіть собі боялися зізнатися. Двоє людей і птах, який одночасно ваш психотерапевт, прокурор і стендап-комік. Я боюся, що вона мене кине. Я боюся, що він дізнається всю правду. Уявіть, що ваш внутрішній монолог транслюється на гучномовець, і ви ще маєте плескати в долоні. Запала довга мовчанка. І раптом ми зірвалися обидва. Сварка тривала майже годину, поки папуга не додав котячим голосом. Нарешті хоч щось цікаве. Я довго сміялася, коли папуга уперше згадав екзорциста. Але згодом я вже була у такому стані, що почала думати, що, може, він і мав рацію. Екзорцист. Ви самі собі найгірша нечисть. Я знайшла в інтернеті людину, яка представилась спеціалістом з темних енергій та пташиних проклять. Так, звісно. Бо коли в тебе проблеми в родині, завжди найкраще рішення викликати дивного дядька з похміллю, який робить таємничі магічні паси руками. Він прийшов із рибальською сіткою, оберегами з риб'ячих кісток й пластиковим пінгвіном. Навіщо, не пояснив. І почав шепотіти. А папуга тим часом насвистував якусь веселу моряцьку пісеньку. Той без пальців. Вже за півгодини папуга вирячився на нього і сказав: «Ти не той, хто поб'є мою карту, хлопче!» Екзорцист зблід, кинув пінгвіна і втік. З цієї сцени мораль проста. Ніколи не недооцінюй птахів із почуттям власної гідності та жорстоким гумором. Це сталося після кількох безсонних ночей. Я вже майже не розрізняла сновидіння від дійсності. Папуга раптом став підозріло тихим, а потім сказав: «Вирушаймо! Час прийшов!» Ми, наче під гіпнозом, пішли за ним до старого портового складу. Двері відчинилися самі. Зайшли, і я не повірив очам. Складський припорошений порохом мотлох перетворився на трибуну. На ній сидів наш папуга, немов суддя. Перед ним була гасова лампа, біля якої зібралися присяжні, десятки папуг та мартинів, двоє щурів з підвалу і навіть старий сліпий кіт, якого я колись бачив на сусідньому подвір'ї. Я спершу подумала, що це сон.
папуги сиділи півколом, і кожен говорив власним людським голосом. Мартини чомусь сиділи рівно та струнко, мов слухняні школярі. Щури скриготіли зубами, наче чекали своєї черги, а той сліпий кіт лише знуджено зітхав. Це був клуб анонімних мореплавців. У всій цій какофонії я чув лише його голос. Слухання клубу оголошую відкритим. Розглядаємо справу підсудних номер 7. Людські квартиранти проти свободи моряка. У відповідь вони шуміли, галасували, кричали та пищали. Оці білі із крилами кажуть, що й портові контейнери цікавіші за цих двох. А щури? Та вони просто ображені, що вони не тримають вдома сиру. Старий сліпий кіт ліниво нявкнув. Каже, що навіть він, сліпий і старий, відчуває, як від вас тхне злочинною буденністю. Інші папуги із шалом перекрикували один одного. Нудні! Жодної пригоди за весь тиждень. Я витрачаю життя, слухаючи про їхні постійні сварки. Це злочин проти птахів. Справжнє жахіття – це не 12-бальний шторм, а їхнє родинне життя. І ось наш папуга, мов суддівським молоточком, вдарив дзьобом по склянці й урочисто виніс вирок. Вирок суду винесено одностайно. Винні, бо не вміють жити так, щоб про них співали хмільні моряки. Ви винні у тому, що більше не цікаві. Суд визнав вашу провину у нудному житті. Ну, от і все. У цьому місті виживає той, у кого кращі байки. Що це взагалі таке? Суд. Це справжній суд. Винні! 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 Піднявся шалений схвальний гвалт. Мартини злетіли, щури почали кружляти довкола, а наш папуга гордо розправив крила, наче він тут єдиний переможець. Не пам'ятаю докладно, як ми повернулись додому. Але зранку наш папуга, наче й не було нічого, запропонував викликати справжнього екзорциста. Він сказав, що якраз знає такого. І ми наважилися. Коли того вечора екзорцист увійшов у квартиру, я одразу відчув, що щось не так. Він прийшов у довгому вицвілому плащі, мокрому від солоної води, ніби зійшов прямо з борту якогось затонулого пароплава. І капала ця вода просто на паркет. Він почав бризкати морською водою по стінах, бурмочучи щось напівлатинське, напівморяцьке. Я не розумів, чи це екзорцист читає молитви, чи то прокурор вголошує обвинувачення. Слова накладалися одне на одне, перетворюючись на галас кают-кампанії, свистки, стукіт келихів, крики мартинів. Мені стало холодно. Наче ми стояли не вдома, а посеред чорної палуби під час бурі. Папуга сидів тихо. Ні пари з дзьоба. Я навіть подумала, що, може, все спрацює. Аж раптом він розтулив дзьоба і цілком людським, втомленим голосом видав: Ти, батя, молодець. Але тут проблема не в мені. Ми з чоловіком перезирнулися. Екзорцист завмер. Потім різко глянув на нас, наче бачив уперше, та промовив: «Збирайте речі, ви тут більше не живете». Він вимовив це дуже спокійно, і я відчула, що це вчорашній судовий вирок, який набрав законної сили та вступив в дію. Ми зібрали речі, хоча й не пам'ятаю, як саме. Чи пакували валізи, чи просто вийшли босі на прогін. Ну, нарешті. Хоч хтось чесно сказав, що ви тут зайві. Я вже думав, що це вічно триватиме. Між іншим, я теж мрію про особистий простір. Ми вийшли на прогін, і двері за нами зачинились. Вже на вулиці я озирнувся на вікно. Світло всередині тепле, жовте.
У вікні папуга за кермом мініатюрного корабельного штурвала. Поруч 2 мартини у картонних капелюхах та щури в рятувальних камізельках уважно слухають його команди. Екзорцист сидів на ослінчику з гітарою та співав якусь тягучу морську баладу. Будемо відверті, ця квартира виглядала веселішою без нас. Останнє, що я бачила, як папуга сміявся. І здавалось, що це місто сміється разом із ним. Що тут скажеш? Вони занадто багато сварились та вже давно чужі одне одному. Коли ви кличете екзорциста, уточнюйте, кого саме треба виганяти. Бо іноді це ви кличете екзорциста, щоб вигнати нечисть. Але іноді це нечисть кличе його, щоб вигнати вас. Підтримайте цей маленький цифровий культ лайком. Підпишіться, якщо хочете більше історій, які трохи лоскочуть нерви. І залиште коментар. Можливо, я відповім. Мяу. Ви досі тут? Підозріло.